що спільного між котом і ялинкою. Керівництво Музею українського живопису вирішило об'єднати цих двох істот та створило своєрідний новорічний талісман. Ялинко-кіт – 3 метри заввишки, а кожен, хто погладить його хвостик, може загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Першою до цієї справи долучилися малеча. Близько 30 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування побували на відкритті інсталяції. Усі вони отримали невеличкі подарунки та, звісно, чудовий настрій. Якщо чесно, я люблю йолки. Но мне немножко скучно, надоели, они скучные немножечко, однообразно, из года в год одно и то же. Я как-то, не знаю, в одну секунду или там увидел, что елка может быть интересная, новая. Елка-кот приносит нечто такое неведомое, таинственное. И этот кот, кот вообще ночной. А новогодняя ночь, ну, что-то с этим связано.